наряд, в якому я спав, до одного чоловіка всі 200. Вони особливо, коли чулися з Західної України, там вже Польща, кордонів нема, злотий ходить і таке інше. Він мені каже, я знайду 100 чоловік, які докажуть, що ти давав команду на відкриття вогня по мирних жителях. За Бандеру, там у нас там дискусії за Бандеру цілі були. Як сало такими рідесенькими такими слайдами ріжете, таке саме ми його різали. Скільки максимум ви скидували на нас? Вони казали 3 тонни, 1 ФАП. Банка нутелли літрова і пачка печення Марії. За вечір йшла так, що у них фішка розстріл. Ми вас всіх розстріляємо. Як ви вже разів 6 розстрілювали. Брали квадрокоптер Mavic, цей новий, 3-й. Там колонка штатна є. Записували пісню 95-го кварталу і Степана Гігу. Піднімаємося, бац, знову Ленівка. Як мене мама реабілітує, та я вже трохи сваруюся, як то, з любов'ю сваруюся, кажу, скільки вже їсти можна. Ті 25 кілограм, що я скинув. Ви скільки повернули? Ой, я навіть боюся ставати на ваги. Я вже все, вже стабілізувався, солодке вже майже не їм. Бо до Азовсталі, щоб я з'їв плитку шоколадки, ну це не знаю, це було дуже, знаєте, так. Нонсенс, я каву, чай без цукру п'ю. Я люблю солодке таке, дають їм, не дають не їм. А після Азовсталі і Полона, кажу відверто, банка нутелли літрова і пачка печення Марії. За вечір йшла так, що і саме смішно, що я не один такий був, а нас таких багато було, всі сиділи тут по кімнатах і тупо нутеллу їли. Ну, це таке, брак глюкози було, але нічого, справилися всі, зараз все нормально. 28-річний командир мінометної батареї майор полку Азов Арсен Дмитрик чудом вижив під час теракту в колонії в окупованій росіянами Оленівці. Ми домовлялися зустрітися в його рідних Бережанах на Тернопільщині. Проте наш приїзд співпав з похороном у Луцьку його побратима азовця, який загинув наприкінці листопада під Бахмутом. Тож вирішили в дорогу разом. До 21 вересня до звільнення, коли ви востаннє їли солодке або пили чай з цукром? З Крафтом такий боєць є, він також його звільнили, зараз лікується під реабілітацією. Ми з ним пішли в один бункер знайти їсти. А, і ще Мурзик був з нами, зі Львова хлопчик. Вони через безпілотник побачили, чи побачили так, і вони нас почали обстрілювати з танка той бункер. Ми, я вам так скажу відверто, 3,5-4 години ми не могли навіть вийти, така була щільність вогня артилерійського по нашому тому бункеру. Ну, нам, звичайно, нічого не було, ну, так, гупало, пилюка падла, це таке. І ми сидимо, знаєте, як ті хатіку сидимо, чекаємо, поки то все закінчиться. Ну, треба вийти до хлопців. А вночі по заводі було дуже небезпечно переміщатися, днем також. І ми сидимо, пам'ятаю, такі замучені вже, ну то гупає. І Крафт таки каже, давайте чайку запаримо. Ми знайшли там той чай, 3 слона такий заварний, такий, як чефір навіть робиться. Такий противний чай. Ну, на той момент він був дуже смачний. Ми заварили цей чай і пам'ятаю цей момент, як Крафт витягує цей снікерс. Кусочок такого снікерса маленького, він такий був пожматий, день його не взяв, ну десь там виміняв, ще знайшов, він десь його там відкопав. І ми, знаєте, як ті святі на ті мощі дивилися на той снікерс. Як сало такими рідесенькими такими слайдами ріжете, таке саме ми його різали і ставили і їли. Ну так, щоб він розмокав. Бо потреба було, як кажуть, оцей момент розтягнути надовше. Але тоді востаннє ми їли таке, щоб я пам'ятаю. А як ви зберігали цей оптимізм і як довго на Азовсталі? В який момент він завершився? Ой, у нас оптимізм навіть не закінчувався. Ми його до останнього тримали. Якби не оптимізм, жарти наші, підтримку один одного, то важко було б, і з психологічної точки важко було б. Ми в будь-якій ситуації старалися якось пожартувати, посміятися.
то музику включити, то жарти придумували. Були моменти, коли противник на нас психологічно старався давити, включав ці гучномовці, там здавайтеся, зі снарядів обстрілював нас, ці всякі листівки скидували на нас. Ну, ми їм теж психологічно старалися давити на них і нам піднімати настрій. Брали квадрокоптер Mavic, цей новий третій, там колонка штатна є. Записували пісню 95-го кварталу і Степана Гігу. А Гігу? Так, записували. А чого Гігу? Явориною цей сон. Треба було їх привчити. Як провчити? Ви ним Гігові карали росіян? Ви сказали, що ви любите Гігу. Ми любимо Гігу. Ми Гігу слухали ще, коли це ще було мейнстрімом. То зараз всі молодь слухає Гігу. Степана Петровича ми тоді записали на флешку, в квадрокоптер. І літали над ними, включали їм цей. Їм саме більше Яворина чомусь не подобалося. Ну, Вони вистрілювали вас. Та вони старалися квадрокоптер збити, але вони ніяк не могли зробити, бо ми літали так 4:30 ранку, 4 ранку. Я любив вас усіх, найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Травень був важкий, квітень, травень, вже дуже мало ми спали, ми там спали по 2-3 години, серйозно кажу, бо днем потрібно було управляти боєм, а вночі підвоз боєприпасів, ранених забирати, 200-х забирати, підвоз їди того самого. І так 24/7, де кожен день, плюс це психологічні ці натиски, щоб ви зрозуміли, стратегічна авіація їхня переважно била вночі. Оці фаби 3-тонки. Бо я питався в російських, кажу, і хлопці теж розказували, скільки максимум ви скидували на нас. Вони казали 3 тонни, 1 фаб. Розумієте, була така можливість, що 7 пушок літало на нас. І оці всі бомбьошки, оці всі активність, ну це важко витримати, фізично і морально. Нам не страшні, а не ворожі танки, а не ракетні удари, а не ворожа авіація. Я наказую кожному бійцю полку Азов битися до останнього. Ми там жартували на Азовсталі, що якщо я не помиляюся, 3 контузії – це не контузії, 5 осколків – це не поранення. Бо інтенсивність боїв була дуже велика. І поранень, та нас там майже кожен мав якесь поранення. Контузії, я вам серйозно, майже в кожного є контузія. Були такі моменти, коли ти лягав спати і не факт, що ти міг проснутися. Розумієте, коли особливо вони почали точечно ракетами бити по бункерах. Там, як вам сказати, накручувати себе, що ти загинеш, це було важко нам там було, те, що говориш психологічно. Ми оптимістично до того ставилися. Так, були хлопці, яким важко. Но ми старалися їх підбадьорувати різними там всякими моментами. Якось там хлопці між боями знаходили можливість, десь там шоколадку знайшли, чи в когось там хтось там тримав її, навіть, як кажуть, на окремий день, діставали, приносили, хлопцям ділили. Вони усміхалися цьому. Саме більше психологічно допомагало те, що бійці могли зв'язатися з родиною. Через коли вже вертоліти перші пішли, то вже старлінки, прилетіли старлінки, і бійці могли зв'язатися з рідними. Просто я бачив, як бійці мінялися, коли вони тільки дізнавалися, що їхня родина вивезена на вільну Україну, і всі живі, здорові. І бійці, повірте, вони готові були до останнього боротися. Слава Україні! 86 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. А в який момент ви зрозуміли, що все, тобто, що треба йти в полон і оптимізм трошки, чи навіть в цей момент у вас оптимізм не зникав, бо полон, я знаю, дехто боїться більше, ніж смерті. Так, нас дуже мало, та ніхто не хотів майже в полон здаватися, я вам серйозно кажу. Но ми, командири, ми мусили приймати, включаючи навіть Редіса, друга Редіса, всі бачили, що
у нас дуже багато ранених. Розумієте? І ранені були молоді хлопці, які були в боях неодноразово і мали неодноразові поранення, але вони воювали до того, доки могли тримати зброю. І ті, які лежали там на залізації, розумієте? Нас безсовість не дозволила того, щоб вони би там згнили. А вже були дуже великі проблеми з медикаментами, було дуже мало тих самих бинтів. Тож там брали бинти, це правда. Наші лікарі, які там знаходилися на залізації, це наш медпункт, там, де знаходився госпіталь, їм там пам'ятники по життю ставити. Вони там таке робили, такі операції в таких умовах. А ще ви зарахуйте те, що цілий травень майже вони бомбили регулярно наші госпіталя. Що тебе найбільше вразило в допитах, які в тебе були регулярні, так я розумію? Ну, часто. У нас були бійці, навіть командири, яких частіше водили, ну так, нормально мене водили. Особливо в Донецьку лікарні, то було раз в тиждень точно по мене приходили. Зі мною більше було такого морально-психологічного тиску. Ну, такий був тиск питаннями провокаційними і все інше, розумієте? Були деякі офіцери, якими було взагалі комунікабельно, можна було спілкуватися. Вони на ви до мене спілкувалися, було нормально. Так, можна визнати, на жаль, були офіцери, які бика включали, ми так називали. Арсен, як і інші азовці, поки не хочуть оприлюднювати найжорстокіших деталей перебування в полоні. Остерігаються нашкодити побратимам, які залишаються в неволі. Мовляв, росіяни відстежують усі інтерв'ю і потім за страшну правду відіграються на полонених. Ну, загалом, що найбільш вразило з тих питань? Чи, в принципі, ти нічого іншого не очікував? Ну, стандартне, що там ваш Бандера, як там ваша Польща, вже західна, вони особливо коли чули ще з Західної України, там вже Польща, кордонів нема, злотий ходить і всяке інше. І що ти відповідав на те, що як тут справи Бандери? За Бандеру, там у нас там дискусії за Бандеру цілі були. А ти не боявся взагалі з ними дискутувати? Ні, там треба було по людині відчувати, з ким можна, з ким не можна. Ну, коли ти дискутував, то яка у вас була предмет дискусії про Бандеру? За Бандеру я сказав, що вони перебільшують його значення. Я кажу, чому ви зразу опускаєте Коновальця, Мельника, кажу, Шухевича. Коли один сказав мені, хто такий Мельник, я такий думаю, як так, хлопці? Треба довчувати трохи біографію. Якщо ви готуєтеся нас допитувати, мусите вже знати. А вони любили, їм скучно, давайте підемо до майора, поговоримо з ними. Я них там дискусії міг з ними повести. Трохи їм історії порозказувати. А, тобто їм було цікаво з вами спілкуватися? Так. І як майор 28 років. Там, а як став майор? Стара радянська школа, вони не привикли до такого. Що у нас майор... Ну це не наймолодший ж майор, у нас 28 років. Та ні, є ще молодші, є молоді хлопці. Це був свідомий російський воєнний злочин. Свідоме масове вбивство українських військовополонених. Більше 50 загиблих. Ваше найбільше поранення – це в Оленівці. З тих, тобто вам вдалося вижити за рахунок чого? Тобто вони звели вас всіх в барак з метою всіх вбити? Чи їм не вистачило вибухівки? Вони ж фактично вас як свідка лишили живого злочину. В Оленівці це був організований теракт. Це факт. То, що нас так мало це по їхніх розрахунках, по наших, це дуже багато втрат. Це їх, я так вважаю, прорахувалися вони десь. Розумієте, там є декілька моментів. Перше, то що там були тільки азовці, яких зібрали з 3 бараків. Тобто там інших структур не було. І воно азовці. Бараки? Так точно, в тому бараку, де нас туди завели. 198 чоловік. 5 забрали обід на етап, було на 193 чоловіка на момент вибуху. Ми коли туди прибули, це все, ми називаємо це промка. Це була промислова частина колонії. Там такий квадратний цех, промисловий, стандартний, з кран-балками, з будкою для старшого цеха, з пресами, з токарними фрезами цими.
Видно, що це все було зроблено швидко. І видно, дуже було кидалося в очі, що ліжка там доставляли. Просто розумієте, на 200 чоловік, грубо кажучи, там місця було не то, що мало, там всі впритик спали. Там, щоб ви розуміли, ліжка стояли паралельно одна до одних, а в проходах між ліжками стояли ще ліжка ряд. Розумієте? І ми коли приїхали, там також було мало матрасів. Матраси нам теж довозили. А як вам пояснювали, що вас переселяють в барак? Переселяють барак, як нам пояснювали місцева охорона зі старшим, тим, що в нас за декілька тижнів до того було гепатит був. В одного бійця, і то не в наших, не в азовців, а в сусідніх бараках в нацгвардійця, якщо не помиляюся. Я можу помилятися. І вони хотіли нас розселити по більшій кількості бараків. Вони сказали, що ми зараз для вас готуємо ще один барак, і ми вас 200 чоловік, ви тут пересидіть тиждень-два, і ми вас потім переселимо в другий барак. Як це, в який момент це сталося? І цей удар, наскільки він далеко був від вас? Тобто ви спали на двохярусному ліжку? Чи... Так, у нас там всі були двохярусні ліжка більшості. Я спав посередині якраз цього. Це барака промзони цієї, того барака, на другому поверсі. Щоб ви зрозуміли, ряд, в якому я спав, до одного чоловіка всі 200. Тобто то боєць, який справа біля мене спав, він ранений, важкий ранений, всі, хто за ним, 200. Цілі ряди, перші, другі поверха. Розумієте? Бо якраз зрив був з двох. Якщо дивитися, був зрив з сходу, і один зрив був з півдня. Отак. І оцей зрив, який з півдня, він якраз цілий ряд зніс. Розумієте? Це був відбій, та якій годині? Десь в 22:30 був відбій в нас. Я ще прийшов, перевірив повністю все, пішов до днювального, з днювальним поговорив, плюс там ще хлопці стояли наші, також з ними посиділи, поговорили. І в 23:10 я пішов, 23 десь так 00 я пішов спати. І десь в 23:15, 23:20 це все сталося. Ну, по звуку це була яка, відчуття, яка це була зброя? Це був точно термобаричний, 100%. Бо так як все горіло, так як всі вигоріли, це промислова зона, там не було чому горіти. Розумієте? Так, кажуть, матраси, одяг, згідний, але вогонь був зі всіх боків, я це добре пам'ятаю. Вогня було дуже багато. Оце все. Те, що я запам'ятав, що вогня було дуже багато. І одна частина загинула зразу, а друга частина загинула, коли ми вже очікували евакуації. А очікували ми евакуації десь біля 5 годин. Тобто від втрати крові люди? Втратив крові. Це і то, зрозумієте, дуже багато спасли хлопців, наші медики, які також знаходилися в полоні. Якби не вони, то були в нас багато більше втрат. Це ж наші робили, так, наші. Наші медики, які сиділи в полоні разом з нами, це медики, які були на Ілліча, які були в військовому госпіталі в Маріуполі, які на Азовсталі були. Вони всі допомагали. Плюс молодці наші хлопці, які були на бараку. Щоб ви зрозуміли, важкі 300 витягували неходячих. Коли за це почало все горіти, хлопці забігали туди в вогонь, і витягували наші хлопці. Навіть старалися 200-х повитягувати по можливості, щоб хоч тіла збереглися, бо всі розуміли це, розумієте? Кажете, як я там вижив і чого так мало, чому вони лишили свідків. Що я вижив, це хтось каже фарт, хтось каже молитва. Я прихильник того, що кожному своє писане, і ти від смерті не втікне. То, що мені повезло, як казав хірург в Донецьку, кажуть, майор, кажу, що? Ти крещений? Кажу, звісно. Вона каже, хорошо крестили тебе. Просто ви зрозумієте, що поранення було по всьому тілу, осколочне, всі частини тіла, і не зацепило нічого, таких важливих органів,
ні нерва, ні сухожилля. Для вас зрозуміло, яка була ціль? Тобто для них це ж зайвий міжнародний резонанс, тобто нащо їм взагалі було це треба? Я вважаю, що це зроблено було для того, щоб зупинити обмінний процес. Іменно азовців. Ви самі бачите, вони азовців зараз не дають. То, що нас поміняло, це так спрацювали деякі органи, деякі міжнародні перемовини були. Але зараз ми нікого не бачимо з азовців. Нащо вбивати? Вбивати нашу? Щоб зірвати обмінний процес. За 2 дня мав бути обмін. Розумієте? Мав бути обмін за 2 дня до вже було все домовлено. зриву. Так точно. Є різні версії, чому цей. Одні говорять за те, що 2 вежі воюють, ФСБ, ГРУ. Одні розказують, що треба було їм азовців поставити на місце, теж такі розмови слухав. Я задавав це питання навіть їхнім офіцерам. Кажу, навіщо ви це зробили? Ви розумієте, що ви цим зробили набагато гірше собі? Це факт. Ви зробили набагато собі. На міжнародному рівні ви себе похоронили цим. Це факт. Розумієте? Як багато офіцерів мені, декілька точніше, офіцерів говорили, що це не ми рішаємо. Деякі офіцери напряму не говорили, але так було зрозуміло, що вони також в шоці були. Розумієте? Того, що було зроблено. Тобто є версія, що між ГУР і ФСБ, тобто вели перемовини про обмін з ГРУ. ГРУ. Так. Тобто ФСБ таким чином могло підставити могло. ГРУ. Ага. Це таке моя Я версія чула, і версія версія. декількох бійців. Так. Самое больше всего хочется это увидеть родных, увидеть маму, брата, свою девушку. Сердце говоря, самое впервые, что надо, это обнять близких, поцеловать и жену и лечиться. Лечиться физическое и морально. Ребята поняли, что самое главное в жизни. Это семья, это все, и здоровье. Потому за деньги это все не купишь. Дали тоді інтерв'ю, і саме смішно було те, що вони нам розказували, охорона розказував, старший той ротний розказував, деякі навіть медсестри розказували, що нас готують на обмін. Зняли інтерв'ю, потім нас там в коридорі зняли, і все, ви їдете, нас загрузили в автобуси, голови позакривали, кульки. Ми їдемо, ми думаємо, все, дійсно на обмін нас зараз везуть, ми там вже І тут піднімаємося, бац, знову Ленівка. А це на інтерв'ю з вас звозили? Так, і я такий, а що ж це говорили? В мене хлопці кажуть, та ж Арсен, то ж говорили за обмін. Я кажу, бачите, нас, походу, надурили. Осколочные ранения, больше 13 осколков. Большинство осколков медсестры вытянули, очень спасибо, к нам очень хорошо относились по медицине, по питанню. Донецьку нас лікували дуже добре, як дуже добре. На їхній рівень і їхню можливість з нами там дивилися, це факт. А лікарі там були місцеві, жіночки старшого віку. Так було ж там декілька молодих дівчат. До нас там дуже добре ставилися. І деколи вони там по можливості надавали то цукерочку одну, то печенько маленьке. Тоді теж та цукерочка, ми її так старалися розтягнути хоч на півдня, щоб той смак був тої барбаріски. І ми такі, так нам давали це. Це було рідко і мало. Нет, я не общался. Прошу прощения. Вони вогневі свої артилерії ставили недалеко від нашої лікарні. Ви розумієте? Вони працювали з артилерією своїми савушками тими, що у нас вікна майже відкривалися. Від вибухової хвилі? Так, від виходів. Тобто вони спеціально стали біля лікарні, щоб відповідь не прилетіла в лікарню? Я не знаю, чи вони спеціально не ставили, чи не спеціально. Факт є фактом, що вони ставили в жилих районах, масивах свої орудія. Це факт. Ви не дозволяли собі, як росіяни, ставити ні в якому разі. Ні в якому. Ми навпаки старалися на окраїнах ставити, на промках. Або там, наприклад, велика територія, яка завалена є.
туди ставили, розумієте, там шукали хоч таке. Іменно, щоб спеціально лізти між будинки. Ні, такого не було. Нас би совість не дозволила це робити. А я просто поясню, чому це. Я це саме на допитах пояснював, бо вони нам дуже сильно хотіли всім пришити, що ми ставили всі наші вогневі засоби серед цивільних. А як ми це будемо ставити, коли кожного третього, четвертого були майже як не родичі, то дружини родичі на тому самому лівому берегу. У нас дуже багато хлопців мали дружин з Маріуполя. Це також є факт доказаний. І в нас було дуже багато хлопців з самого Маріуполя. Розумієте? І так були моменти, коли в тому підвалі ми знаємо, що там сидить там батько чи матір одного з наших бійців. То, що вони, коли нас шукали, не могли нормально нас знайти, і вони просто працювали методом прочісування їхньою артилерією, це факт. У них артилерії, вогневих засобів на Маріуполі стільки було, що там бригада артилерійська проти нас ціла воювала. Про авіацію я взагалі мовчу. У них авіація, таке враження, треба розбомбити всі великі будинки на лівому березі. Просто розказувати, що азовці підірвали театр і що там азовці сиділи. Що, серйозно, це смішно. Це, з одного боку, смішно їх слухати, а з другого боку, це гірко. Бо скільки там загинуло людей, це там велика кількість, там сотні загинули, розумієте? І вони нам розказували, вони нам в полоні розказували, що це ми його підірвали. Театр. Я кажу, що серйозно? Чи Пологовий? Театр. А Пологовий, та з чого ми могли? Та нас не було. Візьмемо факт, переклинуло комусь щось там. Та нема було навіть з чого можливості таке зробити, це факт. Розумієте? І це ми їм саме там пояснювали в полоні. Розумієте? Бо вони нам оцим судом лякали в Маріуполі, ви чули всі. Да. Вони хотіли зробити але Нюрнберзький процес, суд, точніше. Що там клітки ставлені? Так, таке саме в Маріуполі хотіли нас там судити, що ми місто то все розбомбили. Він мені каже, я знайду 100 чоловік, які докажуть, що ти давав команду на відкриття вогня по мирних жителях. Я кажу, та я стільки, мене людей не знає цивільних 100 чоловік. За суд я почув від них тільки на допитах. Що вони казали, що погрожували тим, що ми вас там всіх засудимо, таке. А розстрілами погрожували? О, так! У них фішка розстріл. Ми вас всіх розстріляємо. Ми вже разів 6 розстрілювали. Маріуполь ми візьмемо назад це 100%. Обов'язково. Як буде це відбуватися, я вважаю, що похоже буде спецоперація, як з Херсоном. Бо, зрозумійте, йти нам, як то кажуть, в лоб, ми понесемо дуже великі втрати. З Херсоном наше командування зробило дуже грамотно. Під вогневим ураженням тримали повністю всі шляхи, плюс паралельно точковими ударами відпрацьовували по скупченню живої сили, техніки і по складах. Все залежить від оперативної обстановки, яка буде складатися на той даний момент. Розумієте? Може, до того, як забрати Маріуполь, ми вже Крим заберемо. Може, вони просто самі втікнуть з Маріуполя. Штурмувати в лоб Маріуполь, я дуже сильно сумніваюся, що ми це будемо робити. Як кажуть, ми розумніші, хитріші, зробимо грамотно. Але чому, на вашу думку, вийшло росіянам взяти Маріуполь? Зараз на даний момент це коментувати не буду. Повірте, як все закінчиться, якщо дадуть добро, ми все розкажемо повністю, хто і що. Ви думаєте, це була тактична помилка, чи все-таки могла бути здача України? Тобто свідома робота на Росію, хто дозволив? Там було, я розумію, я більше схильний на некомпетентність деяких персонажів. Отак вам скажу. Так акуратно, дуже. Надіємося, що
певні персонажі понесуть покарання. Я думаю, вони 100% понесуть. Зараз не на часі це розбирати, але повірте, як то кажуть, на карандашику записуй. Ваше сьогодні завдання яке в Азові, як командира? В першу чергу витягнути наших хлопців. Ми зараз всякими способами, різними стараємося, щоб дістати наших хлопців. Там дуже багато наших, розумієте? Я не говорю тільки про азовців, я говорю про інші структури. Їх всіх треба витягувати. Ранених дуже багато. Навіщо вони там тримають ранених? Я вам так скажу, я був серед тих ранених, які лежав в Донецьку, я бачив, що в них яка нехватка з медикаментами. Або якої якості медикаменти їм дають. Важко їм там, бідося, розумієте? А вони ще тримають. Там є хлопці без кінцівок. Є дуже багато хлопців, яких мали перелом, у них кістки неправильно зрослися. Нащо тримати їх там? Ну я це навіть не розумію такої, з логічної точки зору, розумієте? Скільки з Азову зараз там людей? Попередньо більше 700 чоловік. Як ви бачите цей шлях, далі виловлювати щось на кшталт Медведчука? Тобто які інші шляхи, якщо ви кажете, що вони принципово не хочуть азовців віддавати? Робити так, як з Медведчуком. Це факт. Робити таких, як кажуть, ви маєте козири, ми теж маємо. Нам потрібно мати козирі. У нас багато тут козирів. А якщо ми маємо мати ще джокера, це взагалі буде бонус плюс. Хто може джокером це стати? Джокером? Новінський. Мураєв втік. Я від вас дізнався, що він втік, нема. Ківи теж нема. Це, моя думка, Новінський і Московський патріархат. Попів. Тобто те, що тут зараз СБУ їх масово перевіряє, це в тому числі потенційний обмінний фонд буде з тих батюшок? Це дуже хороший обмінний фонд. На жаль, трохи пізновато, але ліпше ніж ніколи. Розумієте, це помаленьку. Оце таких. Багато в нас є ОПЗшників. Можна шукати з бізнесу, думаю, також знайдемо, якщо вони всі не виїхали чи виїхали. Ще не забуваємо, що в нас є ще Європа. А в Європі дуже багато. Росіян в тюрмах. Козирів там багато. Де я беру віру? Хороше питання. Віру беру ще в хлопців, які ще живі. Так, я так собі черпаю. Особливо самі побачили, що, на жаль, з багатьма хлопцями ми довго не бачилися і бачимося на таких процесах негарних дуже. На похованнях, на прощаннях, так точно. А за віру я вам так скажу. У нас в Оленівці одна з самих популярних книжок – це була Біблія. Передавали з рук в руки? Так. До речі, навіть коли ми просили охорону, там на території Оленівці була капличка, і приносила нам охорона Біблії. Старий заповіт, новий заповіт. Тобто ви просили в охорони? Так. А в них була російською, старослов'янською? Навіть одна Біблія була українською мовою. Були такі моменти, що ми читали деякі частини Біблії, старого заповіту, особливо ми його розбирали детально. І навіть з деякими бійцями там дискусії входили, щоб кожен як розуміє цю частинку. Ага. І от такими маленькими дискусіями, розмовами були деякі бійці, які вперше прочитали Біблію. І казали, ого. Я кажу, представте, вони навіть цікаво може бути. Що би ти, може, сказав людям, які, може, не мають такої глибини віри, не вміють читати Біблію і розчаровані навіть в Бозі? Тобто, що ти, я розумію, ти оптиміст, може, як людям повернути цю віру, коли не бачать ці масові поховання на цвинтарях, коли вони не розуміють, за що
такі великі жертви. Якщо народ не розуміє, для чого такі великі жертви, це дуже погано. Ці всі жертви, як було багато де сказано, це заради того, щоб цей народ далі процвітав і зробив висновки правильні. Наші хлопці правильно говорять, я згідний, що фраза «ми воюємо для того, щоб наші діти не тримали зброю» – це неправильно. Це неправильно, ми так вважаємо. Ми воюємо для того, щоб наші діти ще краще воювали, брали з нас приклад і не робили наших помилок, які ми допустили, включаючи голосуванням за Януковича і похожих персонажів. Нашим дітям доведеться ще воювати з Росією? А ви що думаєте, вона успокоїться? Ні. Вона розвалиться, коли програється? Ні. Вона не може. Будемо дуже добре, що вона розвалиться. Ну там все одно лишиться оця частинка імперська. Так, я просто так кажу. Я спілкувався із офіцерами їхніми з різних структур в полоні. Імперіалісти. Але вони такі, знаєте, такі жорсткі імперіалісти, я вам так скажу. І видно, що їх ще з дитинства виховували так. Мені один офіцер розказує, каже, я військовий в 7-му поколінні. Я такий сів порахувати, що за царя ще бігали. Ну, факт. Я кажу, і що? Ну, кажу, ви розумієте, що ви робите? Так. Ми добре це все розуміємо. Я кажу, ну і для чого вам це все? Відновити нашу імперію. Розумієте? А я кажу, а як же Путін? Ну, буде другий. Найдемо собі. Тим проблем немає. І просто розумієте, що лишаться оці настрої, я вам даю 100%, не лишаться, щоб їх повністю під нуль викорити, це має бути, я не знаю, пройти декілька поколінь, і то покоління мають бути вже правильно виховані, а не виховувати знову на цій їхній пропаганді. Розумієте? І тоді вже більш-менш, я так вважаю, буде нормально, не добре, а нормально. Тому наші діти також повинні, діти, внуки повинні бути в будь-який момент взяти зброю і захищати нашу країну. Це факт.